Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Борода Гейм. І сьогодні у нас свіженька, новенька і максимально крута survival гра на ПК. Котра, до речі, безкоштовна в Steam і кожен з вас може її собі встановити та почати грати. Давайте знайомитися, це перше відео із серії. Я трішечки побігав, так подивився, про що вона взагалі, як вона виглядає, яка механіка. І я вам скажу, що наразі я програв неї там 10 хвилин, і враження просто неймовірні. От 10 із 10. Якби я робив survival, я пробив його таким. Ну що, так. Будемо розбиратися разом з вами. Обов'язково ставте вподобаєчки, обов'язково підписуйтеся на мій канал. І будемо розбиратися та вивчати цей світ. Так, окей. Невеличкий гайд. Це те поселення, в якому ми з вами з'явилися. Як ви бачите, це наші, як я розумію, склади, грядки і все в цьому дусі. Це наша база, де ми зможемо потрішку розбудовуватися. Ну і зараз в нас є топор, в нас є кірка, якась амуніція легенька. І будемо пробувати для початку, як і в будь-якому іншому сурвайвелі, нам потрібно взяти в руки кірку, топор, і піти добувати все. Все, що тільки можна. Почнемо з дерева. Тобто механіка доволі проста, механіка понятна, інтуїтивна, і це дуже добре. Наскільки я розумію, то цей ігровий всесвіт, ну він дуже великий, ви тільки погляньте. Типу, я ось тут, ось моя база. І це перша локація, яка в мене відкрита. Перша. А як ви бачите, тут є порт, тут є авто. Я так розумію, ці авто транспортують тебе в інші локації, які будуть відкриватися подальшому. Так, на Е в мене можна випити водичку, на Q можна перекусити. Ми бачимо, що рядом з ХПшкою в мене є шкала голоду, снаги та, власне, сну. Поки що я не бачу, де в мене є опит і чи є він тут взагалі. Експа. Так, ось, 100 XP ми отримали, і 100 доларів ми також отримали. І першу місію ми виконали. А якщо хто не помітив, то в верхньому правому кутку в мене, власне, стоїть задача, яку мені потрібно зараз виконати, щоб продвинутися далі. Так, ідемо щось будувати. Мені було потрібно 10 дерева, зараз ми це будемо будувати. Так. Воркшоп, перший рівень. Так, дали нам 5 мотузок, 100 опиту та 100 доларів. До речі, в грі є кацапська мова, але ми не користуємося нею. Нам достатньо і англійської. На жаль, україномовного переводу тут немає. Так, ми бачимо, що в цьому воркшопі є станки, є у нас пічка. В пічці зазвичай переплавляються різного виду метали. Так, а тут ми бачимо, що ми в одному місці можемо і перетворити з звичайного дерева на дошку. Ну, типу, максимально 13 штук. Давайте закрафтимо. Крафт моментальний. Та ладно. Так, дивіться, крафт моменталь. Це дуже круто. Слухайте, це от прям 10 із 10. Зазвичай в сурвайвалі потрібно очікувати, доки закінчиться
виготовлення певного предмету. Тут ми бачимо на максимум. Так, ми бачимо, що ми можемо зробити тряпку з листя, що в цілому то логічно. Давайте це зробимо. Так, далі ми бачимо, що зі звичайної ганчірки ми можемо зробити мотузку. Так, робимо. Так, далі ми можемо зробити кирпич з каменю, що добували. І на цьому все. Так, на цьому поки що все, через те, що в мене, власне, закінчилися матеріали. Так, далі по іншим вкладкам, що в нас тут є, можна переглянути. Так, ми можемо зробити собі сундук, ми можемо зробити собі рюкзак. Рюкзак, до речі, потрібно б зробити. Пішліть, зробимо, добудемо собі листя для того, щоб зробити ганчірки. І, власне, після того, так, я вже бачу, що там зомбі. Після того, як зробимо ганчірки, зможемо зробити собі рюкзак більш містким. Бо я так розумію, в мене ж зараз немає, ні, немає. Графіка така, знаєте, ну, майнкрафтовська, мабуть, я б сказав. Вона схожа на неї, але, звісно ж, більш якісна. Мультяшна, але якісна. Так. Є таке діло. Мені потрібне листя, але воно ж де? Кущі. Дуже далеко кущі. Поблизу мене я не бачу жодного куща. Щоб можна було зараз взяти, піти зробити декілька ганчірок і... Так, а це... Ага, можна. Чомусь мені здалося, що не можна таке велике дерево зробити, але все можна. Так, і листя з цього дерева впало. Тобто листя падає із дерев. Не тільки з куща його можна збирати. Тому все супер, у мене вже все є. І завдання у нас, до речі, зараз висить на створення луку. Я думаю, у мене вистачає зараз і на лук. Так, бачу там оленя. Тобто тут є і полювання. Ну, повноцінний сурвайвал. Невимогливий, безкоштовний, сподіваюсь, цікавий. Зараз будемо з цим всім ми ознайомлюватися і в подальшому зрозуміємо, чи воно нам потрібно. А воно нам потрібно, бо survival це дуже круто. Так, 20 стріл нам дали бонусом, $100 і 200 досвіду. Окей, так, четвертий левел, характеристики, навики в нас тут є, вміння, це дуже круто. Так, і я хотів собі бекпек зробити. Так, бекпек, тряпки. Давайте на максимум якраз. І можемо створити. Добре. Мені потрібно піти і захантити одного оленя. Ну, давайте. Так, приціл. Окей. Тут можна крастись. Це дуже добре. Я, чесно кажучи, не сильно розумію. Ага, ага. Тепер розумій. Ні, я не влучаю, диви. Потрібно підійти тихо. Давайте отут. Трішки вище потрібно. Значно вище? Так, о, значно вище потрібно брати. Для того, щоб влучати. Бо, так, стріли начебто підбирати не можна. Добре. Потрібно шкіру. Мені не тільки вбита, а ще й шкіру потрібно з них дістати. Не влучив. Як так? Так, оце влучив. Ну, типу, механіка, я не скажу, що дуже складна механіка. Зрозуміла. А він ще не помер? Тепер помер. Десь 3 постріли потрібно в нього дати. Добре, 3 є. У мене 6 стріл залишилося, я чомусь гадав, що я буду краще стріляти. Але маємо, що маємо. Так, десь я ще тут... Ага, ось одного вбивав. Бачу. Так, потрібно зараз розібратися, як стріли робити. Так, ну і ми бачимо, що шкіра і стейки. Це те, що нам падає з оленя.
Так, а в нас я ось дивлюся, тут, типу, машини, це металобрухт якийсь у мене був, мабуть, тут. І зараз я зробив собі тут таку невеличку базу. Ну, наче непогано, безпечно, чому би і ні. Кемпфайр мені потрібно зробити, а де мені його потрібно зробити? Чи він робиться в станочку, чи ні? Так, ось ми можемо стріли зробити. До речі, дві деревини на три стріли достатньо багато, як на мене. Так, потрібно зрозуміти, де будується кемпфайр. Щось я не бачу. Це або прямо тут десь у нас на локації, або воно в іншому меню якомусь робиться, чи що. Так, це в нас навички. Поінти, до речі, не так багато на прокачку. Всього по 15 в максимумі. В мене скілпоінти 2 і характеристики поінти також 2. Але поки я нічого не розкидую, бо я якось не сильно розумію, що мені наразі потрібно. Так. До речі, можна навіть вогняні стріли робити. Це круто. А де зробити кемпфайр, я якось поки що не бачу. Трішки в мене немає. Так, ну, здається, розібрався. Все вірно, в меню все робиться. Тож ми зможемо забілдити собі кемпфайр. Окей. Так, є він у нас в інвентарі. Давайте ми його виставимо. Нехай буде і тут, чому би і ні. Так, і нам пропонується приготувати декілька стейків, тому що голод вже йде. Як його можна просто запалити, щоб він просто горів? Мабуть, ні. Так, ну давайте тут встанемо. Так, добре, і нам потрібно перекусити. У нас є приготовлений стейк. Давайте з'їмо декілька, щоб нормально було. Так, ага, потрібно 5 стейків зробити. Тепер спробуй знайти. Я не дуже вдало його розмістив, як на мене. Де мій кемпфайр? Ага, ось він. Так, і ще один стейк мені потрібно зробити. Так, є місія. 10 вудпленків мені треба зробити, а мені, мабуть, дерева не вистачить. Так. Ну, звісно ж, мені не вистачить, тому пропоную піти одразу ж лягти спати. Я думаю, тут така функція присутня, бо це база. І, скоріш за все, я можу скіпнути час до ранку. Де в мене тут ліжко? Чи це не ліжко? Ні, це явно не ліжко. Мабуть, щоб було ліжко, його потрібно для початку збудувати, але ось там ще щось є, потрібно глянути. Можливо, десь тут є якийсь лежак? Ні, нічого нема. Ну що ж, добре. В цілому не так темно. Ми зможемо видобути те, що нам потрібно. Нам потрібно тільки дерево. Тому не бачу в цьому жодної проблеми. Я якось ще не помітив, чи є якась міцність у предмету. Бо мені здається, я вже доволі таки багатько прорубав топором, але поки що нічого не зламалося. Ну і знову ж таки, я вже розумію, що я поспішив, що я зробив бекпак. Типу, зараз мені дошку потрібно зробити, і мені не зараховується те, що в мене вже є зроблена дошка, і, ну, типу, логічно було б її зарахувати, і не потрібно було б більше нічого робити. Але, на жаль, ні, мені потрібно буде зараз знову все це переробити. Тому, скоріш за все, бекпек я ще один буду робити, і буде в мене два. І ще що... Ну, доволі таки цікаво, якщо я помираю, то
повністю все з нуля, чи з сейф-точки, і можна буде себе підлутати. Так, мені ще 9 дошок потрібно. Давайте так і зробимо. Так, є місія. Добре. Так, і водяний колектор потрібно зробити. Для того, щоб, звісно ж, добувати постійно собі чистову воду. Ага, мені ще ганчір'я потрібно. Це, я так розумію, зараз в нас такі максимально базові завдання для того, щоб розібратися, зрозуміти, що, куди, як тут працює вся механіка і куди рухатись далі. Тому це таке більш оглядове відео, але в тому числі і перше відео з проходження. Тому що гра не онлайн, а гра має, ну, типу, проходитись. Тому не бачу жодної проблеми в тому, щоб її повністю пройти. Так, і в нас перша вилазка. Зараз підемо. Це перше місце. Місто. До речі, я вже тут бував, коли тестував гру, побіг так, подивився. І що мені от дуже сподобалось, це те, що можна просто брати і кулаками овалитися. Це дуже круто. Так, ось тут у нас є один зомбі. І ми його ось просто можемо кулаками реально відмудохати. Це супер. Не знаю, я від цього кайфанув. Рідко де буває так, що в сурвайвалах ти дійсно можеш щось зробити голими руками. А тут без будь-яких проблем. До речі, вже якісь патрони нам сиплять. У нас ще ніякої пушки. Ух ти ж! Злякався. Ніякої пушки ще немає, а вже патрони нам сиплять. Це якісь. Ага, металолом. Саме те, що нам, до речі, потрібно. Ну і можна, звісно ж, і топорчиком жахнути. Чому би і ні? До речі, як варіант, міцність не віднімається через так, те, що це йде якесь навчання ще. Ну, 4 удара, мабуть, з кулаків так само було, якщо я не помиляюся. Так, іди сюди. Є таке діло. Так, а де ж мені металоломчик знайти? Так, ну що, давайте розбиратися, що нам потрібно тут знайти. Тому що, ага, просто взагалі нам потрібно обшуки зробити, чи що? Чи в таких шухлядках і потрібно щось знайти по луту? 7 із 10. Так, щось конкретне ми все ж таки шукаємо. Але що. Ой. До речі, я розібрався, тут, щоб ви розуміли, можна залутувати свої стріли назад. Типу, те, що я з оленів там промахувався, я це все міг підібрати знову ж таки. Це дуже круто. Це велика рідкість для сурвайлерів. Так, а що тут? Нічого не можна залутати. Мені б якогось ліхтарика чи факел, я не знаю, щось таке. Це було б дуже зручно, до речі. Бо зараз, ну, доволі таки темненько, але атмосферно. З цим не буду сперечатися. Так, тут можна щось знайти. Щось знайшов, мабуть, але щоб вилутати, мені нічого й не дали. Ага, я там, мабуть, щось не так зробив. Так, а ось і світанок. О, місія виконана. Ну що ж, місія виконана, світанок дочекалися. Ходімо далі. Типу, функціональність гри, нехай вас не лякає ця графіка, бо я знаю, є люди, які, ну, не подобається така насичена мультяшність. Але для мене це кайф, чесно. А функціонал у грі взагалі просто величезний. Там ще щось і літає, дивіться. Щось є, або щось не прогружається, якесь дуже високе. Якийсь дуже високий хмарочос там, або там дійсно щось летить. Ні, мабуть, щось все-таки не прогрузилося. Добре.
Так, ну і будуємо. Будуємо кухню. Так, мені дошки не вистачає. Ще 7 дошок потрібно. Так, 7 штучок. Якраз в мене все є. Дуже добре, що можна завжди підфармитися і назбирати більше, чим потрібно зараз саме. Так, будуємо. Так, і кухня першого рівня в нас є. Ну що, думаю, на цьому перше відео ми закінчуємо. Я нагадую, що підписатись потрібно, обов'язково. Вподобайка, коментарі, чи подобається вам ця гра за власним бажанням.